зараз війна, може бракувати палива, але мені треба на роботу їздити. Не кожен день, але треба. Людським транспортом на лівий берег не можна добратися. Дефіцит, який створює Російська Федерація своїми атаками по нафтобазам, тому що, ну, все ж таки, це важливі стратегічні об'єкти, і хоч у нас і вся система зараз працює на колесах, але все одно важко з цим. Проблеми з логістикою, тому просто є затримки в поставках бензину, скоріше за все, тому є дефіцит. Депутат Верховної Ради, наскільки я пам'ятаю, що він подав законопроєкт з приводу відміни нульових акцизів на паливо, повернення там ПДВ і так далі. Багато правок, які, через які можливе підвищення цін на 10-12 гривень за літр. І ну, платити 50 гривень за літр бензину майже ніхто не зможе, і тому всі скупають зараз, поки він 36.